Пече, хурделить і завиває. Планетою покотилася аномальна для регіонів погода. В Італії стовпчики термометрів вже піднялися до плюс майже 40. Через надзвичайно високу вологість повітря там задуха просто нестерпна. Найважчими для італійців будуть вихідні. У цей час метеорологи прогнозують пік спеки. Китайці до палючого сонця вже потрохи звикають. На сході країни температура не нижча від 39 градусів за Цельсієм. Зупинки автобусів місцеві облаштували зрошувальними системами. Під бризками води можна охолодитися будь-якої миті. А в Бразилії про тепло нині лише мріють. Там через морози вже померло троє людей. Температура повітря впала майже до мінус 8. В країні вперше за кілька десятиліть захурделло.